Смілянській спеціалізованій мистецькій школі-інтернат стартувала загальнонаціональна кампанія «16 днів проти насильства», яка триватиме до 10 грудня. Тема кампанії «Розфарбуй світ у помаранчевий колір. Покоління рівності виступає проти зґвалтувань». Лідери учнівського самоврядування провели інформаційну кампанію серед учасників освітнього процесу та доповнили одяг помаранчевим елементом. Усім учням-учасникам пов'язали помаранчеві стрічки на руку та видали емблеми-символи цієї кампанії. Для батьківської спільноти підготували інформаційні матеріали та поради. Тема для обговорення є складною та не припускає замовчувань, стверджують учасники акції.